Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У Грузії віком 97 років померла жінка, яка стверджувала, що є матір'ю президента Російської Федерації Володимира Путіна. Така віра Путіна була похована у селі Матеху, де тривалий час прожила разом із чоловіком. Про це повідомив телеканал МТАВАРІ. Пише Фокус. Як повідомляє News Джорджія, що Віра Путіна народилася 1926 року на території сучасної Росії у пар. Амській області вона заявила, що навчалася у технікумі і зустрічалася з уже одруженим чоловіком, але не знала про його сімейний стан. У матеріалі сказано, що вона повернулася до своїх батьків у Терохіно, де й народила Володимира Путіна у 1950 році. Потім Віра вийшла заміж за грузина і разом із сином переїхала до Матехи. Грузія Відчим погано сталося до Вови, а також вона вирішила відправити сина до своїх батьків. Віра Путіна заявила, що відразу дізналася про свого сина, коли. Побачила президента РФ по телебаченню за її словами. глава Кремля, нібито саме відмовився від своєї матері та просив не говорити про своє місце знаходження. Журналісти прихильники цієї версії вказували, що про дитинство Путіна реальної інформації дуже мало йдеться у повідомленні. Повідомляється, що мешканці села Метехи полюбляють обговорювати цю історію. Вони кажуть, що до жінки, який час було приставлено охорону, і нібито у неї навіть брали аналіз ДНК. Той же час, після новин про смерть Путіна в мережі згадали слова Ва його покійної матері Блогера Сергій Марченко зазначає наступне бажання смерті Путіна це як бажання дитини закрити очі, щоб не бачити чогось страшного. У нашому випадку закривання очей не вирішує нашу проблему, бо наша справжня проблема не відбитий дід на троні, а відбитий сусіди нації, що відмовляє Україні в праві на існування, бо остаточне рішення так званого українського питання це ж не рішення Путіна політбюро кооперативу озеро чи ще якоїсь корпорації монстрів. Відмовити Україну в праві на існування консенсус на Рішення всього російського суспільства, вся Московія у гаражах на кухнях, в кабінетах під пивними ядками обговорює одну проблему: знищення України, окупацію території, загарбання ресурсів, заселення московитами. Ніяке полегшення від смерті Путіна не буде. Навпаки, наступник Путіна буде ще гіршим. Це природа тоталітарного суспільства. Новий лідер повинен завоювати авторитет, щоб отримати легітимність. Для нього він має перевершити Путіна в очах московитів. Тому новий лідер Московії буде жорсткіший. Безрозсудніший, страшніший за смішного діда на підборах. По суті, чуток про смерть Путіна це спецоперація британської розвідки, влаштована для сіяння смути в рядах московитів, як будь-яке тоталітарне суспільство Московія тривожна і українразлива до смерті літерам. Чутки про те, що цар не справжні, лише на перший погляд виглядають абсурдом, позбавленим сенсу у тоталітарних суспільствах великою популярністю користується конспірологія. Чим абсурдніші чутки, тим легше вони заходять простим людям другий рік повномасштабного вторгнення не дав Москві відчутних результатів. Ейфорія від нападу проходить і московити все частіше задають собі питання, і що британці зараз дуже вміло підіграють тривожні настрої московитів, які з часом переростуть у тому від війни і бунта. Та що говорити про самих росіян, якщо навіть справжня матір Путіна вважає свого синочка тираном і диктатором, як і його дружина Людмила. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків експертів. Картів та анонімних телеграм-каналів голова у кожного своя висновки. Кожен робить і сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.